Вітаю, друзі! Колись ще в радянські часи на телебаченні йшов італійський серіал «Ла Піовра» «Спрут». І сьогодні можна констатувати, цей спрут, мафіозний спрут, захопив Україну. Бо про це свідчать же не тільки плівки Міндіча, а й реакція влади. І це не про мовчання, це про переляк і про те, що зараз ці люди, які є на цих плівках або про які говорять, роблять все, що завгодно, аби не давати покази. Голова Національного банку Андрій Пишний та представники Державного банку, які фактично експропріювала держава, Сенсбанку, потрапили на записи розмов фігурантів операції «Мідас». У першій частині так званих плівок Міндіча особа, яку детективи НАБУ ідентифікували як Тимура Міндіча, підозрюваного у корупційних схемах в енергетиці, близького друзяку Зеленського, його бізнес-партнера по «Квартал 95», говорить з людиною, яку також ідентифікували як тодішнього міністра оборони Рустема Умєрова, того самого, який сьогодні є головою, фактично, секретарем РНБО та очолює перемовну групу по питанню закінчення війни. До речі, як ви думаєте, люди, які зацікавлені в тому, щоб міндічити гроші, зацікавлені в кінці війни? Напишіть в коментарях, це важливо. Так от, вони обговорювали виділення фінансування, а також допомогу для потреб компанії Firepoint. І мова навіть не про те, що в розмові один каже іншому: тобі я дам 311 мільярдів гривень. Це половина бюджету на рік, які отримують на всі боєприпаси ДОТ. І це фактично 50% від всього, що країна закуповувала. 50% пішло на Firepoint. Я не кажу про те, що потрібно було брати у інших чи не інших. Ні. А про те, що зразу сказали: половина твоя. Про якість і ефективність говоримо окремо. Ти Пишного викликав, запитав Міндіч, а його нема в країні просто, відповів Умєров. Виклич Сенс, там можна Кабміном, каже на це Міндіч. Зрозуміло. Так завжди ведуть себе друзі президента. Просто викликають голову Нацбанка, просто викликають Сенсбанк. Вам цікаво чому? Поясню. Питання у фінансуванні компанії. Питання у допомозі. У другій частині плівок особа, яку НАБУ встановила як теж фігурант справи Мідас, Олександр Цукерман, людина, яка займалася там грошима, і людина, яка інша називається екс-радником наглядової ради Сенсбанку Василем Веселим, обговорюють створення, фактично призначення членів наглядової ради цього банку. Веселого називають всі політичні гравці України смотрячим від Банкової за Сенсбанком. Ну, красиво ж, скажіть. До речі, всі, кого обговорили ці двоє, Веселий і Цукерман, і кого називали так: цей буде як незалежний, це проходить як незалежний, це в нас той, це буде слухняний як собака. Так от, після цієї розмови, через 40 днів Кабмін призначив усіх обговорюваних на відповідні посади. 40 днів. Майже згадали про покійника. А 9 травня відбулося засідання ТСК Верховної Ради з питань економічної безпеки, на яке депутати викликали представників НБУ, Сенсбанку, Міністерства фінансів, ну і, звісно, Рустема Умєрова. Що далі? А далі вони не з'явились. Рустем Умєров повідомив, що він у відрядженні, а голова Національного банку Андрій Пишний не прийшов взагалі на це засідання у справі Мідас через нібито термінове відрядження. Справа у тому, що декілька джерел в НБУ, Національному банку України, стверджують, що пан Пишний сьогодні готовий на все, що завгодно, аби не давати ці покази. Тому в той день, коли він був у відрядженні, вони кажуть, що він був в Нацбанку і проводив цілий день наради. І це тоді точно не відрядження, хоча й дало йому можливість не давати покази на ТСК. Цікаво, що ТСК поки задовольнилася такою відповіддю. 14 травня Пишний знову повинен бути там бути. Подивимось, що далі. Тобто,
Зараз Пишний не поїхав навіть у те фейкове відрядження, над змістом якого наполегливо працювала команда НБУ всі вихідні. До речі, поки він шукав можливість проігнорувати ТСК, українці шукали в мережі пояснень від Вови, чи той він Вова, для якого будують дім в династії. І як сталося, що пан Пишний не помітив те, як Мідіч, Цукерман і Веселий формували наглядову раду Державного Сенсбанку, а також як він взагалі пов'язаний з цією всією шоблою. Схоже, що ця Зе-команда вірна собі і кладе на всіх та на запит суспільства, а суспільство хоче чесної, відвертої розмови, справедливості і припинення корупції. Єдине, що може хоч трохи виправити, схоже, цих людей, це судовий вирок і строк за скоєне. І щоб не отримати цей строк, вони не хочуть давати покази, і тому в інформаційному просторі з'являється повідомлення, що Умєров, Пишний та інші прийти на ТСК не можуть, бо поїхали. У них невідкладні справи. Але через відсутність ТСК тих, до кого є питання, це засідання ТСК перетворилось фактично на чистий фарс. Це засідання було позбавлено самого сенсу у прямій і у переносному значенні, бо без тих самих панів Пишного, Умєрова, Веселого нема сенсу розмовляти про Сенсбанк. І пани, до речі, Умєров, Жумаділов з Марченком теж знайшли собі важливіші справи. Ну і так. Я взагалі дуже дивно спостерігаю цю ситуацію. Коли є, наприклад, слухання в Конгресі і хтось не хоче приходити, навіть якщо він високопосадовець, його приводить поліція. Приводить, навіть якщо він не хоче. А у нас ситуація взагалі дивна. Вони не хочуть і вони не приходять. Вони можуть ігнорувати. До речі, як раніше, на іншу ТСК просто не прийшов Баканов. І, як бачите, його ніхто не приводить далі. Все нормально, бо друзі президента недоторканні, бо члени цього ОЗУ можуть класти свій статевий орган на все, що захочуть. По факту відбувся смачний харчок в обличчя українського парламентаризму і примітивне ігнорування спільно важливої теми. І якщо по-хорошому, то депутатам ВР після того, як стало відомо, що Пишного та Умєрова не буде, варто було взагалі скасувати це засідання і призначити нове з обов'язковим приводом їх, тих, хто повинен давати покази, під контролем Національної поліції України. Вона ж в нас є, бо голова НБУ не прийшов на парламентську комісію саме тоді, коли треба відповідати на запитання щодо Сенсбанку. І це ознака приховування злочину. Бо історія із Сенс – це ще не один епізод, це система. Розумієте? А Сенсбанк – це системно важливий державний банк, який після націоналізації завели під неформальний контроль хірурга або Алібаби, або ще когось. І, до речі, через нього проходить переважна кількість грального бізнесу. І кажуть, там теж є до чого причепитися. І Кабмін тут лише проміжний інструмент, а саме Нацбанк, головний Нацбанк, який не побачив всього, що відбувається. І як сформована комісія Цукерманом і Весела, вибачте, комісія, а наглядова рада, була узгоджена. Тому лише є два варіанти. Тут або жахливий, або кошмарний. Або Нацбанк був у курсі і мовчав, і мовчки погодився на цю історію, або до Нацбанку ставилися як до інституції, яку просто покличуть наприкінці, коли все вирішено, і до Пишного взагалі ставляться як до статиста. А потім виклич Пишного. Обидва варіанти – це катастрофа для репутації регулятора і проблеми для державного управління. Так, покази Пишного перенесли на 14 травня, ми всі пам'ятаємо. І добре, ми пам'ятаємо і запам'ятаємо цю дату і будемо фіксувати її. Але щось мені підказує, що 14 травня можемо знов почути про надзвичайно поважну причину, чому голова Нацбанку не може відповісти на дуже просте питання або просто з'явитися, і чому, наприклад, секретар РНБО вважає важливішим поїхати на Майамщину, ніж дати покази на цій ТСК. А, наприклад, вони не зможуть прийти, бо в них шпаківня недороблена. А без шпаківні це екологічна катастрофа. Шпаки чекають на ту шпаківню. Або їм треба буде негайно звалити. Знову. Обом. І ще іншим теж. Ну, тож, куди завгодно, аби не на ТСК. Бо коли є що пояснювати, приходять і пояснюють. А коли земля горить під ногами і нам хоч день простояти і нічку протриматися,
ну, з'являються термінові відрядження. Ми ж всі це розуміємо. Чи це збіг обставин? І так склалося. Так хай прийдуть і розкажуть. Ми всі чекаємо пояснень і про Сенсбанк, і про виклич Пишного, і про все інше. І тут же справу мають відверто втручатися навіть не депутати, а слідчі. В зв'язку з чим в мене зрозуміло питання до НАБУ і САП. Шановні, а чому досі не допитаний Пишний і Умєров, і взагалі, де їх підозри через те, що ми дізналися з нових плівок Міндіча? Ну і питання до СБУ. Скажіть, будь ласка, ви не вважаєте, що тут всі ознаки держзради під час війни за виживання країни? Якщо не вважаєте, як і в справі по санкціям на Іванющенко, то просто скажіть про це. Це теж важливо. Але ж, якщо відсутня реакція, то вона повинна бути або обґрунтовано відсутня, або хтось зацікавлений. І от відповідь на це з часом ми все ж таки дізнаємось. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили це відео. Окрема подяка за те, що ви уважно слідкуєте за каналом і радите його своїм друзям. Але головне це підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що у України є майбутнє. ЗСУ – це і є майбутнє України, тому гуртуємося навколо потреби інтересів ЗСУ. Донатимо на ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І тоді у України буде справді гідне майбутнє. Тож, все для ЗСУ, щоб все було Україна. Дякую вам, що дивилися. Тримаємось. Па-па.